Формадол. Забудь про головний біль. З нами буде на прямому зв'язку наш журналіст Антон Пшеничний. Він буде розказувати про те, як сьогодні починають захищати роботи британського художника Бенксі. Ми знаємо, що він попрацював добряче і в Києві, і в Київській області. І от нарешті ці роботи українська держава буде захищати. Зараз ми в Антона розпитаємо, як. Антоне, привіт. Так, Ольга, доброго ранку. Та, привіт, Іро. Що хочу сказати? Загалом 7 робіт створив Бенксі в Україні. Це, ну, здебільшого якраз Київщина, і всі вони відтепер захищені і від вандалів, і від погоди. Хоча, наприклад, сьогодні погода їм точно не страшна, тому що здебільшого буде плюсова температура. Є дві області, буквально два регіони. Це схід і північ, де буде мінус. А загалом сьогодні плюсова температура, дощів не прогнозують. Мало хмарно, взагалі в Києві зараз ясно. Ну і принаймні щодо погоди сьогодні хвилюватись не варто. А якщо не сьогодні, а взагалі, то хвилюватись не варто з приводу робіт Бенксі відтепер точно, тому що вони всі під охороною. І ще один момент, що це не українці такі, знаєте, якісь невиховані, що от вони мають вандалити чи ще щось. Взагалі по всьому світу намагаються охороняти роботи Бенксі і стежать за їхнім станом. Загалом 30 робіт з його створених або трошки пошкодили, або повністю знищили, а 10 зникли. Деякі з них зникли зі своїх місць, деякі відправились в музей, а деякі вкрали. А от як саме вже захищають їх в Україні, мені розповість менеджер захисту робіт Бенксі у Київській області Валентин Гриценко. Доброго ранку. Добрий ранок. Валентине, мені здається, що сам Бенксі навіть в шоці, що така штука у нас запрацювала в Україні. Ну, чи знає він, чи не знає, я думаю, що дізнається, про це багато можуть говорити. Це вуличний стрит-арт, і тут ми їх так захищаємо. Це навіть трошки, можливо, проти самої концепції цього арту. Чому ви вирішили захищати? Абсолютно погоджуюся, що це проти концепції. В цілому автори стріт-арта виступають проти цього. Так. Але війна вносить, на жаль, свої корективи. І для українців ці малюнки, вони стали дуже важливими символами незламності. І тому громади Київської області, вони хочуть їх уберегти. Думають, зараз іде активне обговорення про те, що робити з ними далі, чи їх лишати на місці, чи їх переносити. І поки йдуть ці обговорення, через те, що вже були випадки, коли хтось намагався віддерти малюнок, ми запропонували захистити ці роботи, допоки не буде прийнято якесь рішення, що з цим робити далі. Ось ми бачимо, ми зараз в Горинці, так, варто сказати, ще в Бородянці ви попрацювали в Ірпені, ще минулого тижня, до речі, я побачив вже в Ірпені результат. І ось воно вже таким чином виглядає. Як воно працює? Є армоване скло. На цьому об'єкті під склом стоять два датчики, які реагують на те, якщо хтось підійде просто близько до нього, або спробує вдарити чи розбити це скло. Ну от один датчик я бачу там праворуч на рівні руки, це той, що, мабуть, на удар, да? Так, і трохи вище, чорного кольору, його просто гірше видно, він реагує, якщо просто хтось вже там дуже зблизька підійде. І відповідно є сирена, яка запускається в випадку тривоги, і вся інформація надходить на пульт охоронної компанії, яка вже надає реагування. Як воно буде звучати? Ми можемо це продемонструвати? Чи це треба прямо залізти туди? Тут треба прямо залазити. Тоді не будемо. Якщо говорити про роботи в Бородянці, це робота з дзюдоїстом, там взагалі не просто скло, там така система. Альтанка. Там альтанка. Що це таке? Чому саме так? Скажу так, що кожен об'єкт, він унікальний по-своєму, з точки зору намагання якось його вберегти. В випадку того об'єкта з дзюдоїстом, там просто стіна вже почала руйнуватися, і постало питання, що вона вже сильніше піддається і кліматичному впливу. Відповідно, інженери прийняли рішення збудувати таку альтанку. В цій альтанці стоїть ще додатково наш датчик, який контролює температурний режим, вологість. І відповідно, коли там температура опускається чи там піднімається, він запускає ще додатковий там кліматичний контроль.
відповідно, ось таке рішення там реалізовано. А до речі, от, наприклад, спрацьовує сигналізація. Що далі? Приїжджає до кого цей сигнал приходить? Хто приїде? Приїжджає на пульт охоронної компанії, і вона вже тоді реагує. Вони тут неподалік стоять. Тобто тут, в принципі, це все неподалік, тому є одна точка, да, звідки вони швидко зможуть дістатися. Це ну загалом у них може бути декілька екіпажів в регіоні, так і тому реагує перший, який до об'єкта. Графіті Бенксі з'явилися. Потім, от ну ми розуміємо, що з цим будинком не зрозуміло, що буде. Він дуже сильно зруйнований. Можливо, буде повний демонтаж. Це потім кудись зріжуть, чи воно зруйнується разом з будинками? Чи є якась інформація з приводу цього? Громади точно не планується ніяк руйнувати. Тобто йде обговорення тоді про те, щоб як варіант якось вирізати саме частину стіни, і це кудись там переносити і робити з цього певно в одному місці якийсь музей. Ось тому там я думаю, що будинок точно будуть демонтувати, але робота має зберегтися. Останнє питання. Не лише Бенксі працював в Україні, працював, наприклад, Тіві Бой нещодавно, італієць. Чи плануються ті ще роботи захищати? Тому що вони дуже схожі, до речі, на бенксівські. Як це загалом ідея з'явилася з Бенксі? Це до нас сама адміністрація Бородянки звернулася після того випадку, коли було намагання. Тобто, якщо буде звернення, якщо буде звернення, так. Наприклад, у Києві його роботи стоять, їх зараз оберігає там муніципальна охорона. І ми запропонували, що ми можемо закрити це питання від себе. Ну і зараз чекаємо ще їхнього рішення. Зрозуміло. Валентина, дякую вам, що робите таку цікаву, я думаю, що потрібну справу, тому що малюнки Бенксі найвідомішого художника, стріт-артиста, ну це реально вже не лише наша історія, вже і світова історія, паче, в тому контексті, в якому вона з'явилася. Дуже дякую, дякую, пане Валентине. І ось таку маємо ситуацію з роботами Бенксі, тепер вони ще стали цікавішими, концептуальнішими. Приходьте, дивіться, якщо маєте змогу. Колеги, вам слово. Дякуємо, Антоне. Насправді, от ти правильно кажеш, що потрібно не втрачати можливість і дійсно, якщо є бажання, просто об'їхати всі точки, де знаходяться ці роботи, подивитися на них, сфотографувати. Адже вони поруч. Та поруч, і от адже навіть і клімат впливає на них, так і звісно, рано чи пізно будинки будуть відновлювати, і звісно, вже в такому первозданному вигляді можна буде і не побачити. Тому не втрачайте час, можливість обов'язково поїдьте по всіх локаціях. Дякуємо, Антон Пшениця. Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з 27 лютого на 1+1 Україна.